Ремонт цієї частини проспекту Свободи стартував на початку минулого тижня. Техніка працює від самісінького ранку і до сутінок. Завдання ремонтників – зняти асфальт і постелити бруківку. Ту, яка захована під шаром ґрунту та старого асфальтного покриття. Це стара бруківка, яка колись була тут. Вона була десь, не знаю, які роки, напевно, після воєнні заасфальтована. І тут досить такі є моменти, що є нашарування асфальту до 30 сантиметрів. То ми 3 рази знімаємо асфальт, який тут, скажімо, десь, мабуть, коли чергові паради були, напевно, освіжали цю дорогу і асфальтували постійно, не знаю скільки разів. Щоправда, давній камінь є не всюди. На тих ділянках, де його немає, доведеться мостити бруківку, взяту із інших об'єктів. Приміром, із Личаківської. Різницю там компенсують подушки трамвайних колій. Усі роботи на проспекті виконують львівські майстри. Саме вони перемощували дорогу навпроти Короля Данила. Запевняють, впораються у графіки. Мовляв, техніки вистачає. Ну все, і ескаватори, бульдозера, асфальтоукладчики, катки і т.д. фреза. Однак техніка, хоч і залізна, втім роботу на проспекті Свободи сьогодні призупинила. То ж техніка, вона ламається. Сьогодні зробите? Да. Вартість реконструкції частини проспекту Свободи від вулиці Городоцької до готелю «Жорж» трохи більше 12 мільйонів. Проте цьогоріч головну дорогу Львова відремонтують лише наполовину. Бруківку встелять до вулиці Гнатюка. Інша частина чекатиме 2012 року. Водії, які вже тиждень тісняться по один бік проспекту, кажуть, готові зачекати. Ну, мусимо миритись, надіємося на краще, що все-таки зробляться дороги, потім буде набагато краще їздити. Відкрити, хоч і частково, але забрукований проспект Свободи обіцяють до початку зими. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.